українська прийшла у різний період життя, і в кожного є свої перші спогади, як в нашому житті з'явилася ця видатна співачка. Для мене перше розуміння, чи перше сприйняття, чи перше враження про Соломію Крушеницьку пов'язано з моїм навчанням в Богомилі. 1972 рік – це сторіччя від дня народження Соломії Крушеницької. Я тоді студентка всього-навсього тільки другого курсу музично-педагогічного відділу Коломийського педучилища. І мені, як і дуже такий активний, студенти доручають, що ви підготуєте там доповідь, бо приїде її учениця і буде концерт у нас. Ну, яка це була моя доповідь, мені важко тепер судити, що це я там говорила, бо, на жаль, не знайшла у своїх архівах, що це була за доповідь. Однак, з концертом приїхала її вихованка, це період вже того останнього, коли, власне, Соломія Крушеницька працювала в консерваторії львівській, це наша Божена Андріївна Антоневич. І я пам'ятаю цей концерт. Я пам'ятаю, тільки що дивилася спогадами, як вона вдягалася перед концертом, а я сільська дівчинка бачила, як це Примадонна вдягає довге плаття, якого я до того не бачила. Як вже сьогодні покійний видатний Стрибан Юрій Крих допомагає застібнути це плаття Примадонні. Знаєте, для мене це були якісь такі відкриття. Я пам'ятаю, як власне тоді Жанна Андріївна розповідала, як вона приходила на уроки у це приміщення, де сьогодні є власне музей, як Соломія Крушеницька гостила цих своїх учнів, які це були уроки, не тільки уроки вокалу, це були уроки виховання, уроки життя. Ну, загалом це було щось таке величне, ну, яке, мабуть, сьогодні вже ми в сучасному житті не спостерігаємо. Звичайно, що я згадувала і згадую про Соломію Крушеницьку своїй монографії докторській, яка присвячена діаспорі в дисертації. А сьогоднішня моя доповідь пов'язана із 28-м роком. Це той період, коли вже Соломія Крушеницька залишила оперну сцену і займалася концертною діяльністю. І ось у 28-му році вона здійснює турне Сполученими Штатами Америки. Є багато матеріалів про Соломію Крушеницьку, хоча мені здається, що ще велике академічне видання про неї. Це ще десь майбутнє таке, яке дійсно зібрало всі ті важливі документи, які сьогодні збережені і є про цю видатну постать. І одним із таких маленьких джерел це є газета «Свобода». Газета «Свобода» – це перша еміграційна газета, яка вже більше 100 років виходить у Сполучених Штатах Америки, бо сьогодні вона є рупором української громади. І ось на основі випусків цієї газети у 28-му році ми хотіли прослідкувати, як же ж відбувалося висвітлення її гастролей перед українською громадою. А треба сказати, що українська діаспора, яка започаткувалася у Сполучених Штатах Америки при кінці 19 століття, на той час, у 28-му році, вона ще переживала час свого становлення. Вона ще не мала інституційного оформлення, такого, як вона вже набула після Другої світової війни. Тобто там ще не було багато фахових критиків, музикознавців. Там не було ще інституцій освітніх, які би могли виховувати музикантів і інших складових. Тому окремі моменти, які ми відчуємо в цих публікаціях, вони показують рівень розуміння тодішньої української спільноти величі нашої співачки. В процесі аналізу нам виявлено 11 публікацій, які, не враховуючи рекламних оголошень з цього приводу, про концертне турне. Тобто газета «Свобода» друкує реклами, що будуть концерти, де розписано графік цих концертних подорожей. Частина авторів цих дописів взагалі не вказують свого прізвища,
Двоє скривається під псевдонімами, присутній і член комітету. Тільки троє авторів підписуються власними прізвищами. Ну, найперше, це відомий композитор, музикознавець Михайло Гайворонський, уродженець Тернопілля, вихованець Вищого музичного інституту у Львові, творець пісень січового стрілецтва, який з осені 23-го року вже жив і працював у Нью-Йорку. До речі, він разом із своїм колегою Придаткевичем, Романом Придаткевичем, видатним скрипалем, організовують у Нью-Йорку Українську музичну консерваторію. Правда, вона в зв'язку з кризою не проіснувала довго, але це була така перша інституція у Сполучених Штатах Америки. Так от, він і диригентом був, до речі, закінчив, всі знають, що він закінчив Колумбійський університет як композитор, писав серйозну музику і дійсно здобув такий високий фаховий рівень. Також серед авторів цих публікацій є відомий концертний оперний співак Михайло Зазуляк, який походить сам зі Львова. Він, до речі, співав деякий час у хорі Метрополітен опера, був членом театральної групи «Українська бесіда». І, до речі, він перший, хто записав на звукозапис «Ще не мерла Україна», це саме Михайло Зазуляк, перший запис, звукозапис нашого гімну він здійснив. І також Василь Бобрів. За концертом, за матеріалами газети ми реконструювали шлях концертного маршруту Соломії Крушеницької містами США. Цей маршрут чи тур тривав 3 місяці. Він виглядав наступним чином: 4 лютого Нью-Йорк, 19 лютого Йонкерс, це був Шевченківський концерт, 4 березня Нью-Йорк, Довгошевченківський концерт, 18 березня Нью-Йорк, Шевченківський концерт, 25 березня Піттсбург, 1 квітня Клівленд, 8 квітня Детройт, 21 квітня Нортгемптон і 29 квітня Чикаго. Василь Бобрів, пишучи про перший концерт Крушеницької у меса авторів у Нью-Йорку, подає фото співачки і дуже слізно називає програму. Тобто виконувалися італійські, іспанські, англійські, українські пісні. І, на жаль, автор відзначає таку невелику кількість слухачів на цьому концерті. Тобто, попри рекламу, попри все, слухачів було мало. В тому ж номері газети вміщена обширна стаття «Аноніма» про цей перший концерт і прийняття до честі співачки. І тут наводяться слова відомого діяча української еміграції Луки Мишуги, який був родичем славетного Олександра Мишуги, тут є його портрет, яким він вітав Крушеницьку, називаючи її світової слави артисткою, добром нації. Лука Мишуга відзначав, що на рідній землі її слухала інтелігенція, а тут в Америці одна категорія – український робітник. Соломія Крушеницька свідомо розуміла, що, може, не всі зрозуміють її, бо вона свідомо йшла на те, що на її концертах були звичайні люди, робітники. Вона вернулася до українства, вона завжди підкреслювала своє українство. І тут вона хотіла бути ближчою до народу, донести високе професійне мистецтво саме цим людям, які, можливо, його ще на той час і не дуже добре розуміли. У номері газети за 20 лютого друкується графік концертів і звернення до громад використати можливість організації шевченківських концертів за участю видатної співачки. І навіть подається її адреса в Нью-Йорку, куди можна звернутися, щоб запитати, які є до участі. У другій замітці Бобрів про шевченківський концерт 4 березня в залі Stevens High School у Нью-Йорку відзначено, що свято зібрало українців різних політичних та релігійних поглядів, і воно було дійсно величавою маніфестацією української єдності. У програмі цього концерту поряд з Соломією виступали також хор «Бандурист» під керівництвом Юрія Кириченка, видатний скрипаль Роман Придаткевич, про якого я вже сказала, і відомий співак Петро Гординський. В цьому концерті Крушеницька виконувала солоспів «Обивна і одна лисинка», «Ой, у полі садок Нежанківського», «І почуєш вночі Січинського», «Ой, вербове Арболіткевич», «Але вдувся був високий Гайворонського», «Народні пісні», «Я побудувала співачці Віра Стриткевича». Перші концерти Крушеницької привертають увагу американської музичної критики, і «Свобода» в номері вже за 15 лютих подає окремі витяги рецензій різноманітних англомовних видань. І саме в цій пресі головні підкреслювалося, що Крушеницька – світової
працювала співачка, є українкою. А українці мають вчитися від чужинки, як співати американські пісні. Її запрошували на прийняття визначні американців. Вона співала концерти на честь бельгійського амбасадора, виконуючи в тому числі і українські твори. Гайворонський, який був знайомий із Томією Крушницькою ще в Україні, пише, зокрема, перший Крушиченківський концерт з її участю та українського хору в залі Філіпсбург в Йонкерсі. І підкреслюю, що після виконання оригінальних творів у супроводі піаністки Єрі Зеткевич, Крушиницька під власний акомпанемент виконала українські народні пісні. Це була особливість концертної діяльності Соломії Крушиницької, коли вона після виконання програми в супроводі концертмейстера сама сідала за інструмент, вона нам добре володіла і виконувала пісні власне вже під власний супровід. Гайворонський передає особливу атмосферу, цитуємо. Як діти усі ми слухали пісень нашої співачки, любувалися немов найсолодшим голосом рідної матері. Очевидно, тільки велич може так ділати на слухачів, і тільки геніальність може бути такою приступною усім, без різниці віку, образування, культури, талану, вдачі та особистого смаку. Кінець цитати. Підсумовуючи, він писав, що наша українська імміграція ніколи не забуде Соломею Крушиницькою, усе із гордістю згадає її і з вдячністю буде пам'ятати її побут між нами, що саме надвигає нас ще вище в друзі культурних народів світу. Кінець цитати. 18 березня Крушиницька виступає у Нью-Йорку на Шевченківському святі, яке організовує товариство «Боян» та хор під керівництвом Теодозія Каськіва. І Михайло Зазуляк, оперний співак, як я сказала, у замітці про це свято називає Крушиницьку феєю української музики, яка зуміла об'єднати зазвичай роз'єднану українську громаду. Це те, що характерно для українців. Ми вміємося роз'єднувати, ми вміємося об'єднувати. Ми роз'єднані в Україні, ми роз'єднані і на поселеннях, в еміграції. І дуже рідко вони нас об'єднує щось. Об'єднує нас, як правило, якась біда або якесь горе. От, власне, саме таке Зазуляк підкреслює, що саме Крушиницька зуміла своїми концертами об'єднувати у цю розрізнену українську громаду, яка кололася за політичними, за релігійними і іншими ознаками. Серед творів, які виконувалися в цьому концерті, рецензент називає «Як ви мені на місто» Лисенка на слова Шевченко, «Поля Саботни» Жанківського, «У неділю вранці йдуть новобранці», «Ах, піде, куди куми», «Там під гайм зелененькі». Михайло Зазуляк звертає увагу на проблеми стилю виконання та інтерпретацію творів і, зокрема, писав таке, цитуємо, «Гіпнотизує нас співачка наша своєю наскрізь індивідуальною інтерпретацією і змушує нас в найшляхотніший спосіб радуватися, то знов сумувати над подіями людського серця душі, а зокрема над долею нашого дотепер безталанного народу. Кожна креація нашої артистки – це справжній малюнок, різьба славних митців». Кінець цитати. Рецензент привертає увагу читачів на благодійні виступи видатної співачки. Тобто, підкреслюю, що вона давала ці концерти безкоштовно, хоча кожен артист повинен отримувати платню за своє мистецтво. І це знову ж таки показує її велич, її шляхетної душі. І Зазуляк підкреслює, що іммігранти мають бути особливо вдячними за такий високий вираз патріотизму і благодійності. 21 квітня Крушиницька бере участь в концерті на спомин 67-х роковин смерті Шевченка в Нортхемптоні. І «Свобода» передруковує замітку про нього із «The Morning Kill». У концерті брали участь хори. Газета відзначає, що Крушиницька є солісткою італійської опери, що вона володіє драматичним театром. І подається тут програма її виступів. 29 квітня у залі симфонії оркестра «Хол» в Чикаго відбувається останній концерт Крушиницької у США перед її від'їздом до Європи. На відміну від попередніх концертів, які були за участю хорів і інших виконавців, цей концерт – це був індивідуальний концерт, тобто вона виступала одна. Так, сольний концерт. Але, на жаль, організація була незадовільною цього концерту, і через незадовільну організацію концерту, яка відображає взаємне різних політичних громадських сил української громади, якою займався брат Крушиницької,
співачка виступала впродовж 2 годин і при незаповненій залі. В ньому вона виконала оригінальні твори зарубіжних українських композиторів, в'язку українських народних пісень. Отож, впродовж 3-місячних гастролей Сполучених Штатів Америки у саме 28-му році Соломія Крушинська дала більше 10 концертів у різних містах країни. Більшість із них відбувалися для української громади, були складовою частиною шевченківських вшанувань. Як правило, співачка виступала разом із іммігрантськими хоровими колективами, окремими виконавцями. Ну, у її концертному репертуарі для співвітчизників домінували найперше українські народні пісні в обробках композиторів Лисника, Людкевича, Остапа Нежинківського, Січинського, Гайворонського та їх солоспіви. Треба сказати, що поряд із ними Крушинська виконувала твори і інших народів. Виступи її перед земляками з одного боку засвідчували її близькість і до народу, і повагу до нього, а з іншого вони гуртували українців, пробуджували їхню національну свідомість і гордість за рідну пісню і культури. Примітно, що гастролі Крушинської не залишилися непоміченими місцевою критикою, і на шпальтах американської періодики друкувалися позитивні рецензії, в яких підкреслювалося і українське походження нашої співачки, і її високий виконавський рівень. А це, в свою чергу, сприяло інтеграції українців в американське суспільство, засвідчувало високий рівень культури українського народу. І на підсумку хочеться сказати, що, звичайно, Крушинська співала і в інших країнах, і співала тут, на Батьківщині, на Україні, але її виступи у Сполучених Штатах Америки мали дійсно велике значення для того усвідомлення своєї національної ідентичності, свого українства, пробуджували цю гордість за свою націю, за свою культуру. Дякую.